Як заробити на мемкоїнах мільйони, як це роблять великі гравці? Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо, що таке мемкоїни, як все-таки заробити мільйони на тих самих мемкоїнах. Обговоримо це на прикладі інвесторів, які з мінімальними вкладеннями заробили мільйон і мільйон сімсот доларів відповідно. Що ж таке мемкоїни? Мемкоїни – це криптовалюта, створена на основі мемів. Саме через свою популярність ціни на мемкоїни ростуть дуже швидко. Ці монети є абсолютно централізованими, це означає, що більшість цих монет знаходиться на гаманцях їх засновників, і це означає, що ціна цих криптовалют дуже маніпулятивна. Найвідоміші мемкоїни – це Doge, SHIB, Pepe, Floki. Далі вам хочу показати, як кити заробили мільйони на цих проєктах. Перейдемо до першого прикладу. Після виходу на біржу цієї монети, один з китів проінвестував в неї 25 доларів і зміг заробити 815 тисяч доларів буквально за декілька тижнів. На цьому графіку ви можете бачити, де кит її купив і орієнтовно де її продавав, тобто його прибуток склав орієнтовно 32 тисячі іксів. Особливість цього кита є в тому, що за останні 2 роки він купив приблизно 3 тисячі різних мемкоїнів і зміг заробити орієнтовно 2 мільйони доларів. Перед тим, як перейти до другого прикладу, я хочу з вами поділитись нашою торговою стратегією, яку ми спеціально розробили для новачків, як заробити на альткоїнах. Ви можете її скачати в описі до цього відео, вона є абсолютно безкоштовною. Перейдемо до другого прикладу. Тут ми можемо побачити, що кит купив цю монету приблизно на 4410 доларів, після чого Пепе дав йому прибуток в районі 1,7 мільйона доларів. На цій картинці ви можете побачити, що він купляв 15, 16, 18 числа, що в принципі співпадає з купівлею першого кита. Тобто вони купляли майже на самих мінімумах. Дивіться наше наступне відео, що таке криптовалюта, як заробляти на біткоїні та альткоїнах.